Вітаю, це виборчий округ. Саме тут ми налагоджуємо якісний діалог між виборцями та народним обранцем. У 2016 році перемогу на 85-му виборчому окрузі отримав Віктор Шевченко. Шевченко Віктор Леонідович народився 4 грудня 1980 року в Коломиї, що в Івано-Франківській області. 6 вересня 2016 року отримав мандат народного депутата України. Має вищу освіту. Вивчав правознавство у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. З 2015 по 2016 рік був депутатом Івано-Франківської обласної ради. Очолював постійну комісію облради з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури дорожнього та житлово комунального господарства. Одружений, виховує двох синів. Одномандатний виборчий округ номер 85. Центр – місто Калуш. Межі – місто Калуш, Калузький, Рогатинський райони, частина Галицького району. Кількість виборців – 145 931 особа. Але брати участь у нашому проєкті Віктор Шевченко відмовився. Якщо б нардеп погодився брати участь у нашому проєкті, він мав би прозвітувати про свою роботу, що йому вдалося за цей період, що ще не встиг, адже звітувати перед громадою – це один із обов'язків народних обранців. Які ще є обов'язки? Дивимось у наступному відео. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Наскільки Віктор Шевченко був активний у сесійній залі, скільки законопроєктів зареєстрував, скільки депутатських запитів. У нас є аналітична довідка, яку нам надав громадянський рух «Опора». Дивимось. За даними громадянської мережі «Опора», Шевченко Віктор Леонідович – народний депутат України. Відсоток голосувань за сесію – за 29,1%. Утримався – 10,9%. Не голосував – 55,9%. Проти – 0%. Відсутній – 4%. Зареєстровані законопроекти за скликання, у тому числі у співавторстві. Загальна кількість – 69 законопроєктів. За сесію – 24 законопроєкти. Ухвалених – 0. Законопроєкти за тематикою. Безпека і оборона – 2. Галузевий розвиток – 21. Гуманітарна політика – 4. Державне будівництво – 3. Економічна політика – 25. Міжнародні угоди – 0. Правова політика – 6. Соціальна політика – 8. Виступи депутата за сесію. Загальна кількість – 0. Час виступів – 0. Присутність депутата на засіданнях комітету за сесію – 80%. А за інформацією аналітичного порталу «Слово і діло», Віктор Шевченко дав 23 обіцянки. Одну виконав, одну не виконав, 21 все ще у процесі. Ми побували на окрузі Віктора Шевченка, зокрема, у місті Калуш. Що думають про нього калушани і як оцінюють його роботу, маємо змогу зараз переглянути. Якась мінімальна підтримка бізнесу, не залякування, не загнання бізнесу в глухий кут, а, напевне, підтримка навпаки. Ну, якась співпраця. Щоб фонтан зробили за купу грошей. Хоч би дорогу зробили, але там дорога йде, ніт немає знизу. До церкви хоч би зробили дорогу, там також нема дороги, до костьола немає на увазі. Для мене як було таке, то в місті не знаю як.
для села нічого. В принципі, змінюються дороги, в принципі, вже нормальні становляться. Час від часу деякі, ну деколи не можна з коляскою проїхати на деяких вулицях. Більш-менш так, він хороша людина. Попри те, що Віктор Шевченко відмовився брати участь у нашому проєкті, ми продовжуємо аналізувати його роботу і сьогодні будемо спілкуватися з головою Комітету виборців України в Івано-Франківській області Максимом Лисюком. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. На вашу думку, як експерта, чому пан Віктор відмовився і не прийшов до нас? Скажемо так, щодо Віктора Леонідовича дуже важко сказати, чому. Тому що, в принципі, людина публічна, за 2 роки депутатства все-таки він вже перестав боятися журналістів, бо відомо, що людина, яка до того була не публічна, це депутат, вони можуть боятися виходу журналістів, не знати, як давати відповідь. Віктор Леонідович, в принципі, вже, як кажуть, вже вміє спілкуватися з журналістами, привик до журналістів. Можливо, він зайнятий, можливо, все-таки це пов'язано з якимись іншими подіями, пов'язаним з тим, що його брат буде балотуватися до президента. Можливо, з цим пов'язано, що він все-таки відмовився прийти на інтерв'ю. Якщо говорити про його законотворчу роботу, скільки законопроєктів ним було зареєстровано, кількість, якість її? По кількості досить активний депутат. За 2 роки він зареєстрував 90 законопроєктів. Це досить гарний, досить великий показник. Єдине, що з законопроєктів не видно, скільки законопроєктів було ним саме придумано, ініційовано, і скільки законопроєктів саме якби він сам їх ініціював. Що можна сказати, що з його законопроєктів чистих законів, не змін до законів, буквально 3 або 4. Дуже прийнятий буквально законопроєктів, яких він брав участь, теж 3 законопроекти, і це вони пов'язані з відзначеннями різних подій. Тобто, як таких змін до законів чи самих законів з цього ініціативи не було прийнято. Тому трошечки важко судити про якість. Про якість би міг сам Віктор Леонідович сказати, який їх писав. Але по кількості законів досить хороший показник. По якості, по тому, що прийнято, ну, хотілося б кращого. Чи був помічений Віктор Шевченко у кнопкодавстві за період свого депутатства? На жаль, протягом 2 років своєї депутатства Віктор Леонідович таки був помічений кнопкодавством. Ну, як помічений? Є підозри, що він кнопкодав, тому що чітких фактів ніхто не може сказати, але є 2 випадки, є відеоматеріали за березень і грудень 2018 року, де його дії дуже схожі на дії кнопкодавства. Що це за відеоматеріали? Ким вони були зазняті? Це були зняті журналістської ложі. Я зараз не пригадаю, за які саме законопроекти, але 2 факти, де Віктор Леонідович проголосував, що на своєму місці переходить на інше місце. І, ну, так виглядає, що все-таки він 2 рази порушив закон і 2 рази проголосував за інших осіб. Я нагадаю, кожен із вас може співпрацювати із народним депутатом. Які ж інструменти співпраці із народними обранцями є, дивимось у наступному відео. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше 1 місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Що ж, ми повертаємося до розмови з нашим експертом Максимом Лисюком. Пане Максиме, щодо роботи на окрузі Віктора Шевченка, якою вона була за цей період часу? Наскільки він був активним чи ні? Дуже важко сказати, тому що з тими виборцями, з якими спілкувалися ми, то вони, Віктор Леонідович, пам'ятають ще з виборчої кампанії. Після того, от, між виборчий період, оцих 2 роки,
сказати, що він активно працює на окрузі, що він там дуже часто зустрічається з виборцями, на жаль, я не можу. І такої інформації в нас немає. В цих, з ким ми спілкуємося, вони згадують про те, що були вибори, що вони, він приїжджав до виборців, він з ними спілкувався. Міжвиборчий період, що з цими виборцями, з якими ми спілкувалися, їм дуже важко пригадати. Знову ж таки, Боберіт Леонідович, він би зміг розказати, куди він їздить. З тими людьми, з якими спілкувалися представники комітету виборців України, не було зафіксовано активної діяльності на його окрузі міжвиборчий період. Пане Максиме, я вам дякую за таку коротку розмову. Дякую. На жаль, Віктор Шевченко відмовився брати участь у нашому проєкті. Це був виборчий округ. На все добре, побачимось. Залишайтесь з нами.